блядь, витримати, це піздець. Так. Відкриваю збір на автівку. Буду намагатися допомогти 128-й бригаді. Значить, що я хочу сказати, це треба зробити, тому що там пізда. Ну, в принципі, більше говорити нічого не потрібно, тому що тим, кому пофіг, їм і так буде похер, що б я не сказала. А тим, кому болить, говорити нічого не потрібно. Наприклад, як дівчинка, блядь, вона мені вчора набрала, просто дай номер картки. Кидаю їй номер картки, вона мені присилає 9 тисяч гривень. Каже: Наталочка, це тобі. Там що, ти там збираєш? У неї просто 3 місяці назад загинув чоловік.